Всім привіт! Сьогодні трошки про різьбу поговоримо. От пан Володимир прийшов трошки, приніс свою якусь роботу, якусь розеточку вирізав. Вже перед тим також різав по дошечці. А де вас? Ви не принесли? Так? Ні, я не взяв. Ну, це та тренувальна дошечка, на якій там на відео фігурує, де я там і в онлайн-школі різав тут трогранку, і тут плоский рельєфчик. От. І пан Володимир, ну, він придбав і курс собі по онлайн-курс з різьби, він там собі щось тренувався. Ну, до того також щось різав вже. От. Ну і прийшов там на якісь там консультацію, на якусь. На якесь уточнення, щоб я щось підказав, і ми щось якби обговорили деякі питання. Ну і вирішили зазняти заодно і для вас відео, можливо, це буде комусь корисне, можливо, хтось щось побачить своє, якісь свої питання, якісь свої, почує відповіді на питання. Ну, скажіть, якщо щось там, пару слів. Як ви захопилися різьбою, як ви знаходити час для різьби, і ну, що очікуєте, що виходить, що не виходить. Тому буде цікаво. Ну, взагалі різьбою я цікавився вже давно. І так мене дерево приваблює завжди, ще з молодості. Ну і спочатку я робив у Ігора на заняттях от таку квіточку контурну вирізав. Була трьогранна така різьба, ті трикутнички пробував. От. Квіточка мені вдалася. Ігор каже, ну давай пробую вирізати якусь таку більш об'ємну фігурку, якийсь цвіточок. Ну я в інтернеті знайшов, скачав пару таких варіантів, розетка. От, вибрав собі такі попроще. От, і вирізав там пару вечорів затратив на те, щоб вирізати оцю роботу. Мені сподобалося, я би навіть пропонував початківцям теж пробувати такі речі вирізати. Багато матеріалу не потрібно, звичайна дошечка. Навіть можна купити, в магазинах продають такі дошки липові і ольхові. Для бані, да? Для такі, типа. Продаються зараз, так? Так, не продають. Якраз десь така колись, ширина. Колись була проблема з тим. Вагонка, типу, так? Ну, так, такі на ліжаки. Угу. Вони мають тут такі закруглені края з одної сторони. От. І вполне підійде на таку роботу. Тут можна. Безліч, дошка така, можна собі тут. То ви себе врізали з тої дошки? Ні, тут такі в мене були такі якісь відходи, і я, власне, вирізав. Ну і планую вже щось таке складніше вирізати, тому що зупинятися не потрібно, треба свої навики вдосконалювати. От, це якраз піде вам і мені так само на користь. Я в Ігоря також навчився, от коли вирізав трьогранку, що він так то все, як під лупу дивився там все. От тут сміття, тут там ну, бруд. Скажіть, ви відчули трогранку, як... ну то, що я звертаю увагу на трогранку, що треба це так якби десь дисциплінує. От, так, от, що, так, що ви відчули? При тому, що ви вже ж різали якусь там вже рельєфчик, навіть і скульптурку, але ви вернулися, взяли ножик, там по уроках зробили там ножик і так далі. І почали різати, ну, здається, простенькі речі після навіть оцього, це простенькі. Але що воно, що ви відчули? Ну, воно дійсно заставляє більш так акуратніше підходити до роботи. Бо я коли вирізав раніше, в мене було багато недопрацьованих таких деталей. Тобто не звертали уваги на то? Так, я на то не звертав уваги. Тобто мені так, знаєте, як то плюс-мінус. Там вліво-право нічого страшного не буде. А Ігор каже, ні, то треба... Лінії оці. Так, да, щоб все було чітка пластична лінія, щоб не було там сміття всякого,
от, наприклад, от кутки, щоб нічого не торчало там. Покажіть, да. От, десь от тут в кутках, тут от в таких місцях, де тяжко під'їхати, от у мене навіть. Ну, то вже залежить ще від СМС. І з тої сторони, от в мене теж так не дуже чистенько є. От, що треба дуже так прискіпливо відноситись до своєї роботи і старатися робити добре. Бо погано завжди можна зробити, любий зробить. Просто та торганка сама, ну там буквально пан Володимир буквально кілька елементів зробив, але зразу трошечки, ну просто не попало то на відео, ми то не відзняли. Приносив сюди дощечки, і ми десь трошки підкоригували там із ножик, ну, з косячком і з торганкою. І ну, на наступний раз, другого разу, пан Володимир приніс досить файно зроблену вже трогранушку вирізану, бо там трошки треба було просто косячок підточити правильно, ну, тобто так, більш чіткіше. Так. І воно зразу автоматично дає правильно. Ну, плюс ще матеріал треба, щоб був там не якийсь там гнилий і так далі. То бажано, щоб була липа. От. І все. Ну, тобто, це десь трошечки змобілізувало. От чіткість ліній. І чистота, оце дає трогранка. Тут не схалтуриш. Тут муси, ну, тут є три грані і все. Тобто, тут ти бачиш, що от, ти бачиш, є сміття, нема сміття. Чотири грані. Да, тут, бо тут воно все якби мерехтить гарно, ну, сама позиція, але щось типу там, ну, якщо там. Так само тут от є десь моменти, може краще почистити, але тут достатньо глибоко і дуже потрібно. Десь правильну стамеску, десь правильний заточку. Можливо, бо тут не завжди, якщо ви розраховуєте, що ви там зачистите наждачкою, от там на глибині, це помилка, тому що там наждачка не завертається, заходить, да, не вона заходить. Не заходить. Треба максимально там чисто різати. Оце те ж саме. От то і то. Тобто там глибина, теж є там три грані, грубо кажучи, десь там трошечки прогин якийсь і так далі. От. І це виховує. Навіть от моя порада, в принципі, дивлячись, от як пан Володимир, навіть якщо ви вже ріжете якийсь там рослинний орнамент, може вже і скульптурку, не знаю. Але щось ви там не то. Візьміть собі, просто зробіть той косячок, купіть, зробіть, не знаю, кому як зручніше. І просто кілька елементів, кубиків, там, прямокутничків, там, я не знаю, такі, так само там в інтернеті багато є всяких, якісь лінії. Тобто відчути. Десь відчути ту чіткість, ну от воно якось там простіше. Ну всі ж навіть художні одрежі, то все з геометричних фігур складається. То воно ж не просто так народилося. Тут треба було коло зробити, потім розділити те коло. Його ж не взяли, так просто намалювали, бо воно би було тоді хаотичне. От всі ці розетки, то все геометрія. От це геометрія, тоді вже оце виходить з цього. Ну, така от магія, як пов'язано ніби конкретні рамки з повною імпровізацією. І повна імпровізація неможлива без якихось обмежень. Ну так, так. Отут я ще хочу сказати, коли я от вирізав по ходу дії, то тут видно, що, от, наприклад, рібро, от, той відросточок і той листочок не на одній лінії. А то старатися треба, що можна сказати, що то жива квітка, що вона там може бути несиметрична, але старатися треба, щоб було все симетрично, ну, на початках хоча б. Так, себе то, виховати, та, контролювати, та, не то, що вийде, а контролювати себе. Так, а контролювати процес, не робити так, як вийде, як вийде, а от є малюночок, і треба чітко по малюночку оті всі діагоналі, лінії, соблюсти, щоб вони були рівними, однаковими, не було на косяк там. Так, тут дуже важливо контролювати процес. Не щоб процес контролював тебе, як майстра, а ти контролював процес. Тобто хочеш так зробив, хочеш так зробив. Ну то на початках трошечки складновато. Є такі речі, деякі просто тяжко осознати зразу. Але то з часом. Але не всі готові чекати, не всі мають терпіння. От ви скажіть, в принципі, так в двох словах, якщо можете ширше розгорнути, що ви якби очікували і отримали на сьогоднішній день, так, скажімо, з різьби, і що ви отримали на основі того, і хочете ще що отримати? Ну, якщо там можете якось сформулювати. Ну, от... ну крім, ясно, естетичне задоволення, якесь, як то,
якийсь релакс, так? Угу. Але так, релакс, він відбувається тоді, коли щось виходить. Різьба як медитація. Але коли воно виходить, а коли воно не виходить, то це трошки вже починається десь якась паніка. Так, вже настрій псується. І настрій, так що тут, а як от побороти, от, можливо, у вас є якийсь рецепт, як побороти, от людина починає різати, я знаю, то в мене теж колись було таке, але я вже то забув, ну, типу, як я, ну, в мене я то вчився, типу, там, ти розумієш, це, типу, там, йшла, як то, Ну, як то побороти? Тут ви, ну, типу, як себе стимулювати далі, от вам не вийшло щось? Що робити далі? Далі пробувати так само? Звичайно. Чи брати щось інше? Чи, от, звичайно, думку. Що треба пробувати старатися свою роботу довести до кінця. Навіть якщо щось не вийшло, то буде для кожного, хто робить таку роботу, то буде якийсь опит. Ви будете свідомі того, що наступний раз на такі речі треба буде звернути увагу. От. І що я очікую від, ну, від різьби? Ну, вдосконалювати свій опит, свою майстерність. Завдяки порадам Ігоря. Ну, бо я би хотів ще ж якісь складніші речі вирізати. І я не вмію. Ну, я чую свій потенціал якийсь. Але щоб той мій потенціал був майстерно виконаний, реалізований, щоб це було правильно з точки зору там різьбяра, з точки зору логістики, скажімо, що десь квіточка вона має вийти з якогось там бутончика, з якогось завиточка, що воно не виходить з повітря там десь, що то треба все ж таки якусь інформацію отримати. І Ігор, власне, може надати таку інформацію, таку консультацію, підказати, що тут не так, а тут добре, тут недобре. От. Так що я надіюся на дальнішу співпрацю. І дуже дякую Ігорю за допомогу. І закликаю вас, решта людей, учнів, також приєднуватись до тої школи і до занять. Ну, тут важливо, дякую вам за добре слово, але тут дуже важливо, ну, ясно, що можна там по Ютубі, по якихось інструкціях навчитися, але ще дуже важливо, тобто таке якесь спілкування, якісь такі точки дотику з майстром. То може бути там я, може бути якийсь інший, якщо найближче до вас є майстер, я не знаю. Ясно, що якщо десь в іншій галактиці, скажімо так, знаходитесь, то тобто не треба падати в паніку, просто треба йти на консультацію. От, бо думка майстра все-таки не все попадає в кадр, скажімо так, але навіть з цього треба почати. Тобто є доступна якась інформація там, візуальна. І там інформативно. От черпайте, беріть, задавайте питання, вдосконалюйтесь. Але ще один момент можу порадити. Я просто спостерігаю, що дуже всі хапають, і хаотично всі хапаються. Ну, це ніби зрозуміло, ну, там, початківці, називаємо їх так, голодні до інформації, до якоїсь. Вони, ну, все впитують і думають, чим більше інформації, тим я там розрулю. Я думаю, що це неправильно, ну, добре є, коли є доступ до інформації. Але треба, якби, хіба, якщо, ну, якщо ти хочеш отримати результат якийсь конкретний, так? Тому я хочу навчитися різати таку різьбу, там, скажімо, да? Треба дивитися, хто таку різьбу взагалі може, ну, там, чи на Ютубі, площадці Ютуб, чи там десь хто що пропонує якісь навчання. Треба дивитися, чи майстер таке взагалі робить. Тобто, якщо він таке робить, то в нього цього можна навчитися. Якщо він такого не робить, то він, ну, в нього того не навчишся. Просто є різні техніки, там хтось ріже ножом, стругає, хтось ріже тим, хтось тим. А, я там десь бачив, а там ріжуть тим. Ну добре, але яку він різьбу ріже тим? Він ріже, там, скажімо, ножом якусь хаотичність. О, він там використовує там, фучик 90 градусів. Фучик 90 градусів він в такій класичній різьбі практично не застосовується. У мене десь лежить фучик 90 градусів,
Я його, ну, можливо, просто раз застосовував, просто пробував. Угу. Він не застосовується сюди. Мені так колись теж сказали, я думав, ну як? Але ж принесли наборчик стамесок, бери, купляй. Ну окей, купив. Ну він просто десь, я навіть не знаю, ну має бути. От. І от інструмент, і кожна різьба, вона якби вимагає якогось свого підходу. Ці коротенькі стамески, там, ті коротиші їх називають, ну як їх, ними можна різати от таку різьбу? Ну, тобто тими короткими стамесками просто не виріжеш ну, якісь такі от речі. Є от такий стандартний розмір. От. І в мене теж є короткі стамески, які сточилися і просто незручно. Оце коротка стамеска, але ну, ми вже заглибилися трошки так глибоко. Я думаю, що можливо якось іншим разом, інше конкретно, якщо буде конкретне якесь питання чи конкретна якась думка. В мене там тоді я там щось висловлю. Але задавайте питання, я з радістю відповім, чи зніму відео на ту тему. От. І... Ну, в принципі, отак. Що ще сказати? Ну, ще скажу по інструменту. Тоже так я наблюдаю таку історію, що є кілька там, скажімо, 10 стамісок, і ти береш одну, от, наприклад, в той. Вирізати ту тичинку, серединку круглу, профіль не підходить, треба брати, шукаєш іншу. А там вона якась трошки інакша, пологіша, а треба, щоб стамеска її так втикнув вертикально, провертаєш, щоб була така рівна окружність. І не кожна стамеска оту геометрію круга витримує. Ну, і це важливо, в принципі, для різьби. Якщо геометрія, то там дійсно там взяв ножик і собі ріжеш ножиком одним косячком. Там. І то треба правильно заточити його. Ну так, все має бути відповідний кут того косячка. Ну і так само і тут треба одною стамєскою не виріжеш ножиком. Можна ножиком там контурну лінію провести. І тут все максимум, що можна. Ну підбирати десь таких. Містах, десь в кутках ножиком можна підбирати. Ну, а переважно треба мати такі стамески, да. То вже від задач. Всіх не стамесок не накупишся, але от ця геометрія стамески дуже важлива, особливо навіть початківцям. Ну, вже я вам скажу так, з точки зору більш професійнішої, чим більше професіонал, він може вирізати одною стамескою таку маніпуляцію зробити, ну, десь під якимось таким кутом чи таким вирізати, що та стамеска в новачка, ну, нас будемо називати так умовно новачки, там початківці і професіонали, так? Ну, типу, більш такі вже майстри, там, ну, так. Два рівня приблизно. От. І що початківець там, він не зрозуміє, як це так, тою стамескою ти зробив от таку маніпуляцію. Я просто сам переконувався, тому був хлопчина, також, а як ти, я отак ріжу, воно мені не виходить, а як тут, воно тобі тут виходить так різати? От бере, дивиться, як я роблю, бере стамеску і робить те саме, йому то не виходить. Ну тут то щось внутрішнє, то тяжко передати там словами, жестами чи якимись настановами, то вже просто з часом впитується. І то, можливо, кожен навіть по-своєму то ретранслює. От. І тому різьба, можливо, тим і цікава, що вона не є, навіть якщо я викладу все по пунктах, хтось візьме, пан Володимир візьме то на собі, то в нього вийде зовсім інше. Просто інше. Навіть зараз він візьме різати таку саму квіточку, вона вийде в нього інша. Краща моментом, десь щось інше зрозуміє. Якщо зробить вже 5 таких квіточок, він скаже, блін, та перша була зовсім не гарна, я хочу її сховати, там, ну, щоб ніхто не бачив. Ну, таке, ну, це нормальне явище. От. Так що, підсумок, що пробуйте, не розчаровуйтесь, якщо щось не виходить, пробуйте далі, задавайте конкретні питання, правильні питання, бо це дуже важливо. Правильне питання дає можливість отримати правильну відповідь. От. І що, якщо ви зразу вхопилися і хочете робити художню різьбу, моя рекомендація взяти, зробити кілька елементів трогранної різьби. Ви з косячком,
ви собі трошечки себе виховуєте в плані і дисциплінуєте себе, і навчитеся точити той самий інструмент десь трохи. Ясно, не повністю, бо є складніші, стамески є менш складніші для заточки, але воно якось дисциплінує. Так що дерзайте. Все? Так? Все сказали. Так. Все, бувайте здорові, підписуйтеся на канал, коментуйте відео, ставте вподобайки і задавайте питання, якщо щось комусь не зрозуміло. Можете задати пану Володимиру питання, я передам, він відповість. Ну, можете мені задавати. А як нема питань, ну все ясно, ну тоді працюйте. Все, зустрінемося.